بسم الله الرحمن الرحيم. آمنا بالله وملائكته ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. آمين. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Кто может, останавливайтесь. Машины, включайте сирены. Это гудок скорби, это гудок нашей с вами солидарности. П'яте. Вважаємо необхідним в короткий термін внесення змін та доповнень до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим», спрямованих на реалізацію кримсько-татарським народом невід'ємного права на самовизначення на своїй історичній території у складі української держави. А можно я еще?